Трагедія сталася в районі третьої дамби. Жінка намагалася врятувати трьох своїх онуків, які купалися у шторм. На жаль, не розрахувавши свої сили, пенсіонерка потонула. На березі відпочивала бабуся зі своїми трьома неповнолітніми онуками. Це хлопці 2002, 2009 та 2011 років народження. Хлопці плавали на надувному матрасі і, на превеликий жаль, із-за негоди матрас перекинуло. Вони почали тонути. На допомогу їм кинулася бабуся, але вона також не впоралася зі стихією і її накрило хвилею. На превеликий жаль, через декілька хвилин тіло бабусі викинуло на берег, а хлопців вдалося врятувати відпочиваючим. Лікарі скорої констатували смерть старенької, а хлопців передали в руки медиків. Це вже дев'ята жертва моря в Бердянську з початку літнього сезону. Всі ці люди потонули в липні, троє з них в одному і тому ж місці, в районі третьої дамби. Щодо статистики з початку року по області, то цифри теж вражають. Потонуло 31 людина, з них двоє дітей, то з початку оздоровчого сезону кількість загиблих зросла майже в 2,5 рази. 19 людей потонуло, з них двоє дітей. Люди все ж таки продовжують нехтувати правилами безпеки, зокрема щодо купання в районі третьої дамби. Тут встановлена табличка – купатися заборонено. Місцеві обходять це місце стороною, адже майже кожен рік тут тонуть люди. Ну, що-то тут якась причина є, я не в курсі діла. Вот, и даже это самое, ну, были такие случаи, что я как-то был у кума в гости, в гостях, а кума сказала, что, ну, ее спасали, вытягивали вот именно с этого угла. Как кто-то тянет ее, это самое, ну, в глубину, короче, как типа такого. Ну, получается, что водоворот какой-то или что-то такое. 19-річний Роман Максименко з Кривого Рогу розповідає, нещодавно вирішив попірнати вночі між першою і другою дамбою. Хлопець не розрахував свої сили. Я до цього плавав, ну, я думав, поплаваю по вечору. Як це виглядить, ну, дно іменно в сумерки. Чуть штормило. І виходить, коли я плив стилем брасом. І коли я винирював, я пропустив волну. И получается, мне в лицо ударила волна. Я просто хватанул воды. И в легких у меня осела вода, и я потерял сознание от того, что не мог вдохнуть. Рідні та близькі спостерігали за Романом, і коли він довгий час не з'являвся з води, стали кликати на допомогу. На щастя, поруч опинився колишній співробітник рятувально-водолазної служби. Разом із товаришем кинувся на пошуку зниклого юнака. Допоміг досвід. Через кілька хвилин пошуків тіло Романа вже бездиханне витягнули на берег. Витягнули його, почали робити дихання. Я смотрю, не виходить, тому що в легких вода, я йому одразу на живот, як положено. Забрал под себя, сделал, все хорошо, получилось, голову оттянули, помогли. Ну, минут, наверное, 7-8 мы его качали, потому что он не приходил в сознание. Потом, когда уже вся вода, дыхание чуть-чуть восстановилось, а начал он уже кашлять, сам уже этот самый оживляться, как говорится, слава богу. Ну, скорой позвонили сразу же, я даже не знаю, найдемо ми його, не знайдемо. Я позвонив одразу скорій, ну, поки біжали ми. Бригада швидкої медичної допомоги доставила Романа у міську лікарню. На щастя, наступного дня молода людина продовжила свій відпочинок на березі Азовського моря. Боже ж, не відкрите море. І волни тут такої не повинно бути. І так вийшло. Всі нещасні випадки, які сталися у Бердянську за останній час, були зафіксовані в місцях, де купатися заборонено. Роман купався в одному з таких місць. Рятувальники ще раз нагадують, що плавати в морі можна тільки там, де є обладнані для цього місця. Оксана Заводовська, Ігор Стрільцов, Євген Нахновський, Бердянськ, ТВ5.